7:45. Найсвітові головні факти на цю годину. Семигодинні переговори членів тристоронньої контактної групи у відеоформаті завершились практично без домовленостей. Повноважний представник Росії Борис Гризлов під час переговорів підкреслив статус Луганської та Донецької областей, назвавши їх територію ОРДЛО. Очільник української делегації Леонід Кравчук змусив його виправитися і визнати ці території українськими. Під час засідання обговорили підготовку до звільнення затриманих у форматі всіх на всіх. Втім, після зустрічі Борис Гризлов звинуватив Україну, начебто, виході з угоди про перемир'я, мовляв, відмова України від спільної інспекції означає відмову Києва від режиму припинення вогню, якого начебто так прагне Росія. Ну і от за минулу добу ворог атакував двічі. Один наш військовий загинув через необережне поводження з гранатою. Напередодні з підствольного гранатомета російські наманці гатили поблизу населеного пункту Катеринівка, а неподалік Водяного противник випустив 5 провокаційних черг зі стрілецької зброї. До того ж, ворог не допускає міжнародну місію проінспектувати окупований український кордон. На провокації наші армійці не відповідають. Хасиди порушують карантинні правила в Білорусі, заявили в МЗС України, адже іноземці мали пройти 14-денну самоізоляцію. Транзитний проїзд території Білорусі дозволений впродовж 48 годин. Та сотні громадян Ізраїлю перебувають там набагато довше. В Умані на час святкування юдейського Нового року Рош Гашана посилили карантин, оскільки 10 хасидів з тих, які приїхали до України раніше, хворі на коронавірус. Місцева влада встановила щити про заборону купання у водоймах, на центральних вулицях зробили маркування безпечної дистанції, проводять дезінфекцію. Обмеження діятимуть до 23 вересня включно. А у світі вже 30 мільйонів людей захворіли на ковід, а майже 22 мільйони одужали. Потужне зростання захворюваності в Індії – це друга країна в світі після США, де інфіковано 5 мільйонів людей. І кожен п'ятий з них захворів за останні 11 днів. Бразилію накриває друга хвиля коронавірусу. За крайню добу понад 900 смертей. У Ріо-де-Жанейро розпочинається високий курортний сезон, тому ресторани та пляжі відкриті для відвідувачів. Медики вважають, що таке рішення ухвалили зараз. Ну а в Лондоні можуть запровадити нічний комендантський час. Прем'єр Борис Джонсон пообіцяв робити 500 тисяч тестів на день, аби ізолювати хворих. 89% тих, хто зробив тест, отримає результат наступного дня. І головне, ми будемо знати, хто контактував з хворим, і запропонуємо їм самоізоляцію. 500 тисяч аналізів щодня – це один з кращих показників у Європі. Європейський тиждень мобільності цього року стартував у 40 країнах під гаслом «Пересування без шкоди для довкілля». До Заходу вже 18 рік поспіль долучається Львів. Цього разу в місті запровадили єдиний квиток за 125 гривень. Львів'яни та гості міста зможуть 7 днів користуватись прокатними велосипедами, електроскутерами та необмежено їздити у громадському електротранспорті. Наприкінці тижня обиратимуть тих, хто найбільше пересувався пішки та велосипедом. Це для того, щоб людям дати можливість спробувати такий альтернативний засіб пересування. Що ми розуміємо, що всі на автомобілях проїхати не можуть фізично, та, тому що вже є структура історична міста, а різними засобами, та й той баланс зробити правильно, це все абсолютно реально. Японський Nissan представив передсерійний прототип свого швидкісного купе Z-Proto. У дизайні японці вирішили не вражати футуристичним дизайном. Нова Z-ка відрізняється квадратною радіаторною решіткою та виразними фарами. В салоні класичне кермо та 12-дюймова сенсорна панель. Під капотом розташується бітурбомотор. Серійна версія Nissan Z-Proto має з'явитися наступного року.